наші глядачі, прокидаємося скоріше, тому що недільний сніданок вже прокинувся. Як завжди, в неділю ми готові з вами щось смачненьке готувати, прокидатися, піднімати вам настрій. І хоча я розумію, що всі втомилися за тиждень, але неділя – це саме той день, коли час провести із сім'єю і починати його з недільного сніданку, приготовленого разом. Що готуємо, як завжди, знає наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку, Аліса. Доброго ранку вам. Аліса, що готуємо? Приготуємо сьогодні з вами гарячу закуску пінечок. Як завжди, швидко, поживно, весело. І гарно. І гарно. Гарно – це найголовніше. І саме головний інгредієнт будь-якої страви – це гарний настрій тих, хто її готує. А в нас вже багато помічників в студії. Доброго ранку, діти! Доброго ранку! У вас гарний настрій? Так! Тоді в нас все утримується, але давайте з вами познайомимося. Скажіть, як кого з вас звати? Мене звуть Віка. Мене звуть Настя. Мене звуть Глеб. Мене звуть Настя. Мене звуть Іра. І з ними їхні чарівні матусі, для яких сьогодні наші помічники будуть старатися. Мене звуть Розана. Мене звуть Інна. Мене звуть Тетяна. Дуже приємно, я рада вас вітати. Ви не забули, що потрібно посміхатися, коли готувати їжу? Ану, посміхніться. Дивіться, наша студія стала ще яскравіша від ваших посмішок. Не забувайте про посмішки, а тим, хто щойно прокинувся, ми повідомляємо офіційно. Швидше на кухню, бо пропустите найголовніше. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні, помічники готові, вони такі гарні, усміхнені і повні енергії для того, щоб нагодувати своїх рідних. Всі вони щось будуть робити. Зараз в цьому блоці ми готуємо інгредієнти до цієї страви. І вже всі на старті. Зараз Аліса Іванівна нам розподілить обов'язки. Отже, Аліса Іванівна, що робимо? Так, треба підготувати необхідні інгредієнти. Так, дівчата, нарізаємо всі продукти кубиком. Ковбасу нарізайте кубиком, помідори нарізаємо кубиком і перець. Домовились? По черзі. Ви, будь ласка, я вас попрошу натерти сир нам на крупну терку. А ви, будь ласка, збийте яйце. Так, да, давайте його такому стромляйте і просто такого збивайте, щоб в нас з'єдналося білочок з жовточком. Добре? Так, ковбасу нарізаємо на такі кружальця. І потім будемо їх перерізати на кубики. Домовились? Таку. Ви вмієте працювати з ножем? Так, дуже добре. Таку. Маленький кубик, щоб у нас були дуже гарні пеньочки. Отриману вже нарізану ковбасу складаємо у посуд. Домовились, так? Да? Будь ласка. Дівчата, помідор так само нарізаємо кубиком. Давайте його навпіл виріжемо на пластиночки отакі і потім їх наріжемо на кубики. Так, дивися сюди, ти на дрібну терочку треш, ти отаку на крупну терку набираєш. Так буде швидше і обережно, давай так от сир, трьома долоньками, отак от таким боком. О. Такого, бачиш, щоб ти пальчики собі не порізав. Добре? Так. Дівчата, ви нарізаєте отако теж кубиком помідор. Добре? Так, зрозуміли? Дуже добре. Давайте вам посуд. Будете сюди складати. Так, а я буду поки що підготовлювати батон. Його треба нарізати, щоб в нас вийшли гарні, гарненькі пінечки. Навскоси перший хліб ми зрізаємо, потім ріжемо прямо під кутом 90 градусів. Потім ми знову таки з вами зрізуємо навскоси. І бажано дивіться, щоб у вас був зріз однаковий, щоб вийшли однакові пінечки. Під куточком, отаким чином, щоб у вас вийшли вони. Знову ми ріжемо рівно.
потім навскоси. І будемо зрізувати рівно. Там вже як вас вийде, дивіться за вашим батоном. Треба взяти батон. Можна французький брати, як ми, багетики, щоб у вас отримався. Так, такі готові пеньочки. Ми зараз їх ще підготуємо, тому що треба буде зачистити середину, вийняти м'якушку, щоб у нас отрималось таке заглиблення, яке ми будемо з вами укладати начинку. Щось на сир знову нтреться на мілку тепку. Він кухар, йому відніше, так? Да. Яким чином буде готуватися страва. Вам так зручніше? От творчість вона... – це добре в приготуванні. Так, так. Адже справжній кухар ніколи не дотримується точного рецепту. Це щось його... додає своє, свої секрет, фішки. Так. Головне, щоб страва була гарна і смачна, так? Так, ви згодні зі мною. Сир не може бути несмачним на будь-яку тертку. Тому... проблеми, я думаю, ніякої. А в нас тут одна дівчинка ріже помідорки, а може друга буде м'якішок вибирати? Так, да, зараз я нарізала хліб, отакі у нас вийдуть пеньочки. Підходимо, і ми будемо зараз вибирати м'якиш таким чином. Давайте, за допомогою такого можна застосування, так, приладу, інструменту. Отако, бачите, м'якош, він добре відділяється від кірочки. Головне – залишити донишко, так? Так, денце треба трошки, бачиш, отако, ми не до кінця, і будемо його виймати, бачите, таке, щоб в нас залишилась така, як кошечок, корзинка, да? Отаке, заглиблення, бачите? На, ну. Таке, подивіться. Тільки дивіться, звежі ж не з'їжте, бо у нас не буде потім чим начинювати наші піньочки. Так? Смачненькі, так? Це дуже добре. Ви вже зголодніли, так? Так, тому зараз ми з вами смачну-смачну страву приготуємо і будемо пригощатися. Сиром. Так, сиром. Судячи з того, з якою швидкістю зникає сир, то начинки потрібно буде небагато. Небагато, так? Mm-hmm. Ну, якщо що, ми додамо тоді вже м'якоша з хліба. Замість сиру, так, діти, будете їсти хліб з хлібом. Якщо вже сиру не буде. Я хочу зробити. Так, яйце вже готове. Дівчата помідори дорізують, ковбаса нарізана, сир дотирається. І наші вже заготовочки теж майже готові. Ми можемо вже приступати до формування страви. Ну, а перш ніж приступати до формування страви, ми переглянемо нашу постійну рубрику «Недільні поради», з якою батьки дізнаються про особливості виховання своїх дітей. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Кожен з батьків хоче, щоб його дитина гарно навчалася, з бажанням ходила до школи. Я думаю, багато вчителів також цього хочуть. І щоб зрештою досягти цього результату, все ж таки батькам приходиться констатувати той факт, що дійсно дитина приходить і каже, що я не хочу вчитися, або, наприклад, могла б вчитися, але бажання немає. Це досить така поширена проблема у сучасному світі.
По-перше, потрібно з'ясувати причини. Наприклад, причиною може бути страх самовираження. Дитина боїться самовиражатися так, як їй це потрібно, як вона це хоче, як вона собі це уявляє. Вона повинна діяти за певним шаблоном, тобто як проявляють себе інші діти у класі, вона хоче бути схожою на них. Причиною може стати просто страх. Дитина може боятися просто давати відповідь на запитання, яке дає вчитель. Вона боїться піднімати руку, хоча знає відповідь на запитання. Ось цей страх, він також є одним із показників низької мотивації до навчання. Відсутність мотивації може бути через недостатню зацікавленість дитини процесом навчання. Це також є одним із факторів і причин низької мотивації учнів, оскільки якщо дитина не розуміє, для чого вона ходить до школи, чому вона повинна ходити на той урок, робити домашнє завдання, тобто немає ось цієї практичної значимості, то вона, звісно, і думатиме надалі, що я до школи ходжу просто розважатися. Ну і одвічне питання, що робити? Перше, підвищуємо зацікавленість. У молодших школярів найчастіше повинен переважати ігровий момент, оскільки граючись вони сприймають навчальний матеріал. Тобто потрібно побудувати завдання так, щоб вони гралися, але і в цей же час і навчалися. Тобто так і дітям буде легше, і батькам зрозуміліше, як же все ж таки досягти своєї мети. Тобто мотивувати учня до того, щоб їхня дитина все ж таки почала навчання. Дайте шанс дитині повірити у себе. Створювати маленькі ситуації успіху. Це також для дитини є певним стимулом, бажанням до того, щоб навчатися. Будь ласка, звертайте увагу не лише на погані вчинки ваших дітей, але й намагайтеся побачити навіть найменші їхні успіхи. Адже це для них так важливо, коли тато або мама, приходячи додому, помічає, що дитина зробила щось маленьке, але воно це маленьке, воно гарне. Тобто не лише оцінками контролюйте її, а вчинками. Важливий аргумент у вихованні – власний приклад. Намагайтеся бути прикладом для своєї дитини, адже це також дуже важливо. Якщо дитина приходить додому і бачить, що мама, прийшовши з роботи, сіла і починає там щось писати. Дитині також хочеться взяти з матері приклад, і вона сідає і починає виконувати якісь завдання. Або якщо тато, прийшовши з роботи, замість того, щоб подивитися телевізор, починає читати якусь книжку чи газету. Щоб навчити дитину досягати мети, створюйте спільні сімейні мрії. Приходячи щодня додому, можна робити певний аналіз того, що кожний член із сім'ї зробив для того, щоб досягти своєї мрії. Ось такі бесіди дітей із батьками, вони також позитивно сприяють до того, щоб досягнути певного результату, потрібно прикласти максимум зусиль. Мотивацію до навчання можна сформувати через успішність дитини в інших сферах. У будь-якій школі існують свої гуртки, секції, проходять різноманітні позакласні заходи, в яких дитина з низьким рівнем мотивації до навчання може досить активно проявляти свою участь. Якщо вона помітить, що у неї гарно виходить робити якусь справу, вона активно залучається до певних дій, все ж таки ця мотивація до творчості вона перейде і до навчальної. А взагалі, згадайте себе. Нам також іноді не хочеться йти на роботу, виконувати домашні справи, і іноді ми дозволяємо собі слабкості, то чому ж ми не можемо простити їх своїм дітям? А ми вже на нашій кухні знову, ми готові далі щось смаченьке готувати. Хто щойно прокинувся, нагадуємо, що в ефірі недільний сніданок, і сьогодні ми готуємо швидку поживну страву, піньочки, гарячі, закуска. В общем, я таке все намішала, ну якось воно так називається. Ми вже підготували інгредієнти для тих, хто щойно приєднався. Ми нагадуємо, що потрібно натерти сир, нарізати кубиками ковбасу, помідор та солодкий перець. Що робимо далі? Слідуючи, ми з вами повинні ці інгредієнти всі змішати. Насипаємо сир, тільки не весь, залишаємо частину для того, щоб ми зверху ще присипали. Добре? Беріть ложечку і висипайте в посуд. Так.
вас я попрошу тримати ложку. Ви будете відповідальні за з'єднання маси. Тримайте ложку. Всипайте нарізані овочі. Ви, будь ласка, ковбасу всипайте до миски. Всипайте сюди. Беріть миску. Так, так, всипайте сир. З'єднюємо зараз всі інгредієнти. Всипайте мисочку. Всипай, всипай, не бійся, так, молодець. Всипали. Викладайте миску, вставте миску на поміжний стол. Насипайте овочі, так, сир. Давайте ще трошечки, молодець, все вірно. З'єднали інгредієнти. Залишимо трошечки сиру для того, щоб зверху присипати, так, наші пеньочки. Хай залишається. Тепер ви, будь ласка, беріть яйце, те, що ви збивали, вливайте в нашу масу для того, щоб з'єднати. Ну, вона ж теж хоче, так, допомагати. Ти бери, перемішуй, бачиш, що воно все рівномірно розподілялося. Так, давайте. Один хтось тримайте миску, а другий мішайте. Так. Так, отак, тримай миску. Додамо майонез для покращення смакових якостей. Ого, який. Так. Для з'єднання маси, так? Так, да, і для з'єднання маси, щоб вона була така однорідна. Так, перемішуйте, перемішуйте добре ложкою. Отако зверху вниз, отак, щоб маса вся з'єдналася у нас. Була гарна і смачна. Пахне вже маса? Вже можна їсти так. Сиру? Ну. Ні, ми будемо ще робити зараз дуже смачну страву. А дітки потім будуть годувати своїх рідних, так? Так. Можна для цієї начинки використовувати будь-які інгредієнти за вашим подобанням, за вашими бажаннями. Що є вдома, можна так ще, якби така от вона нагадує дуже піцу, да, перемішану. Угу. Так, начинка вже готова, ми можемо наповнювати наші корзинки. Ні, хай вони лежать, так. Ми з вами просто їх ближче до себе, да, поставимо і будемо наповнювати, тільки дуже обережно, добре? Відповідально відносимось до цієї роботи. Беремо ложечка, ще де одна чайна, дайте, будь ласка. Угу. Беремо масу, начинки, також, щоб вона у нас була більш така зі всіма інгредієнтами. І наповнюємо кошик. Давайте я один зроблю, ви подивитесь, добре? І потім будете робити самі. Добре, дітки? Дивіться, начиночку набираємо обережно і наповнюємо кошик. Зараз я вам дам ложечки і ви будете самі це робити. Добре? Так. Слідуючи, будь ласка, беріть ложечку одну, другу. Кошик по черзі і кожен наповнюйте кошик. Начинку. Так. Тільки обережно. Давайте виставимо вже гарно наші пеньочки. І будемо присипати сиром їх, так? Давайте. Обережно так підходьте. Підходьте. Отако. І присипайте, отако так притискуйте трошечки, щоб сир отако зробіть. Бачите, такий гарненький вигляд. Тільки так, щоб він був гарно виглядав. Дивіться, не розсипався. Дивіться, гарно, так. Да. Набирайте сир і так прямо притискуйте, да, до пеньочка. Отут дуже гарно, бачите, як він гарно розподілився. По черзі, да? Ми ж всі ж готуємо по черзі. Ви такі творчість. Старанні, що, бачите, все готують. Ви вдома мамам допомагаєте? Так.
Молодці, воно і видно, да, що діти такі працьовиті, бачите, вони бачать самі роботу і її виконують дуже гарно. Тільки сир не їсти. Так, вийшли в нас пеньочки гарненькі. Ми зараз розподілимо сир рівномірно. Я їх трошечки підправлю, так, щоб у нас гарно виглядала наша страва. Бо потім же ми будемо пригощати наших батьків, так? Ви хочете, щоб ваша страва сподобалася? Так. Так, тому ми зараз це доведемо з вами, щоб було гарно-гарно і ще й смачно. Нашу страву запікаємо 15 хвилин при температурі 200 градусів до золотистої корочки і розплавлення сиру. Будемо чекати, дітки. Дякую вам за роботу. Ну а поки наша страва запікається, ми переглянемо недільний майстер-клас, з якого дізнаємося, чим ще зайняти наших активних дітей у неділю після сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. В лісі він без сумки ходить, яблука гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок. А ну давайте я зараз приберу листочки, і ми з вами подивимося, чи правильно ви відгадали. А ну, правильно? Правильно. Їжачок це Дариночка? Правильно, молодці, дивіться, який гарний. Але він незвичайний. Він вміє розмовляти. У мене карі уйоги, на спині растуть іголки. Тільки з віду я калючий, а взагалі я доб'ючий. Ну, дуже добрий йожик. Бачите, який він добрий? Так. Але він трошечки сумний. А знаєте чому? Тому що в нього немає друзів. І щоб його розвеселити, ми з вами зараз зліпимо для нього друзів маленьких їжачаток. Хочете? Так. Спробуємо? Так. Зараз я спочатку покажу вам, як потрібно його ліпити, а потім ми з вами разом спробуємо. Домовилися? Так. Давайте спочатку його розглянемо. Що нам потрібно? Тулуб їжачка – це що? Шишечка. Шишечка, правильно. Тулуб – це буде шишечка. А його голова буде з якого кольору пластиліну? З білого. От спочатку ми з вами візьмемо білий пластилін. Трошечки його ми з вами розімнемо. Ну, його розділити. Велику частину стекою ми відріжемо для голови. Найбільшу частину. Відрізати. Це буде найбільша частина. Ми її залишимо для голови. А з цієї частини ми з вами зробимо лапки і вушка. Для вушок нам потрібна маленька-маленька. Чому? Тому що в нього вушка які? Маленькі. Маленькі, правильно. Ми з вами відріжемо маленькі. Оце нам вистачить для вушок. А це ми з вами розділимо. Скільки в нього лапок? Ану, подивіться, скільки. Чотири. Значить, на скільки частин ми з вами розділимо? На чотири. Приблизно спробуйте рівно, бо в нього ж однакові лапки. Раз. Два. Три. І чотири, так? Так. Щоб зробити голову, нам потрібно спочатку ось так розкатати кульку. Можете, он як Дариночка, бачите, вона уявляє, що вона наче ось так катає кульку, да? Розкатали, а потім витягуванням, бачите, який в нього носик, да? Нам треба витягнути. Так от я витягую, носик їжечка роблю. Ось так. І ось тут, де нема колючечок, ми приклеїмо і ось так сильно-сильно з'єднуємо пластилін із нашою шишечкою. Ось так трошечки йому. Настоящий.
На справжнього схожий, да. Тепер нам з вами треба зробити лапки. Лапки, лапки. Ми з вами будемо ось так от як такі маленькі ковбаски. Розкатаємо. Стоїть наш їжачок. Так? Тепер ми з білого, що нам ще треба залишилось зробити з білого? Вушка. Так? Точно. Вушка. Ось нас розкатали. І стекою розрізали на дві частини. Бо у їжачка нам потрібно, щоб зробити вушка, розкатати ось такі кульки. Можна, бачите, кульки можна отак між долоньками розкатувати, а можна на дощечки. Да? Подивіться, у їжачка ось, бачите, які вушка. Щоб зробити такі гарні вушка, нам з вами потрібно буде взяти олівець і ось так притиснути, щоб як ямочка така невелика отрималась. Ось, бачите? Одна. І ще раз притискаємо. І отримується вушко їжачка. Тепер треба приліпити. Так, тепер що будемо робити, як ви думаєте? Що наступне? Глазки. Правильно, сонечка. Глазки, носик. Очі і носик. Побільше кусочок відриваємо для носика стекою. А це ще на дві частини для оченят. Знову розкатуємо кульку і приліпляємо. Буде в нас у їжачка ось такий носик. А тепер робимо оченята. Очі у їжачка маленькі-маленькі. І приліпляємо одне око і ще одне. Ось який їжачок. Тепер нам залишилося що зробити? Яблучко. Да? Ми ділимо зелений пластилін на три частини. І з кожної частини ще маленький кусочок для листочків. І знову скочуємо. Будуть у нас гарні зелені яблучка. Ось. Зробили листочок, притиснули і до яблучка, і до їжачка. Починайте, будь ласка. Наш їжачок посміхається, тому що в нього тепер ось скільки багато великих, гарненьких друзів, їжачків. Вам сподобалось робити? Так. Молодці, у вас вийшли дуже гарні їжачки. А ми у нашій вітальні, і нас тут чекає супер-сюрприз, тому що наші двоє помічників, вони прям перевтілилися, такі гарні і яскраві вийшли до нас, що ми просто не маємо слів. Давайте знайомитися з ними поближче. Ще раз розкажіть, як вас звати? Мене звуть Настя. Мене звуть Глеб. Чим ви таким займаєтеся, що вдягнули такі яскраві костюми? Спортивні бальні. Спортивні бальні танці. Хто з вас, давайте по черзі, хто з вас скільки займається, Настуся? Ти давно займаєшся? Один рік. Один рік? А хто хотів займатися, ти чи мама? Я. Ти хотіла займатися, а в тебе хто хотів займатися? Ти
ти хотів займатися? І скільки ти займаєшся? Перший. Перший рік? А тоді відкрити секрет, звідки стільки медалей в нас на столі? Це ж ваші нагороди? Так. І це ви заробили за один рік? Так? Так. Ви дуже талановиті діти. А розкажіть, за що ці нагороди? За танці. Ну, зрозуміло. Це рівнування. Це були змагання, саме справжні? Так. І ви там перемогли, займали перші місця? Так. Які таланти? Я думаю, що ми ще про вас почуємо, так? Так. А де саме ви займаєтесь? Вікторія Данс. Вікторія Данс. Разом займаєтесь? І зараз разом нам продемонструєте свій талант, так? Так. Ви готові? Так. А ми будемо всі за них вболівати і підтримувати. Ви згодні? Так. Давайте зараз подивимося на наших талановитих дітей. Зараз розважимося. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Дітки, у нас вже час минув, давайте подивимось, які у нас вийшли наші пінючки. Дивіться, які вони гарненькі, золотисті, да? Так, рум'яні. І ми з вами зараз їх будемо подавати та прикрашати. Кожному давайте я вам покладу на тарілочку. На зелений листочок салатного листка. Так? Такі от у нас вийшли пінючки. Так, дивіться, зараз ми ще з вами, я вам пропоную прикрасити пінючки, дивіться. У нас є ще такі грибочки. У нас же пінючок, він де у нас росте? В лісі, так? І коло пінючка можуть рости ще грибочки. Ми можемо зверху їх прикрасити, такою, покласти. Грибочки гарненько викласти їх, да? Щоб вони виглядали дуже гарно. А ви зараз самі собі покладете, так? Посадите. Ви не будете? Ви не їсте гриби? Я теж. Я теж не їм, я не буду кушати. Так, і покладемо поряд з нашим пінючком теж грибочки. Я не буду. Отаким чином. І можемо пригощати наших любих матусь, так? Будемо запрошувати у гості. Це за бажанням. Хочете, можете прикрашати, можете не прикрашати. Давайте будемо запрошувати наших любих матусь. Така гаряча закуска, смачна та запашна у нас вийшла. Ну, я трішечки помилилася, тому що
чуємо поки що тільки запах, яка вона на смак, діти спробують пізніше. А поки що переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна піти та розважитися в Миколаєві після недільного сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає об 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма. Миколаївський театр «Ляльок» запрошує об 11.00 та 12.30 на виставу «Варварини хитрощі». Вже наразі наші помічники хочуть спробувати, що вони приготували, і вже не можемо їх стримувати. Але ще почекаємо, бо згадаємо рецепт, за яким ми готували. Для нашого сніданку нам знадобляться багет 2 штуки, помідор 2, перець салатний 2, сир 300 грамів, ковбаса 500 грамів, майонез 4 столові ложки, яйце 1, листя салату 1 пучок, сіль, спеції за смаком. Недільний сніданок добігає кінця. Ми разом з вами розважалися, готували, дізнавалися багато цікавого. Наші помічники дуже-дуже старалися для вас. Я сподіваюся, що страва у вас вийшла така сама запашна та смачна. А за тиждень о 9-й годині у неділю вмикайте телеканал «Миколаїв». Як завжди, ми вам скажемо доброго ранку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.